Вітаю! Мене звати Марта Гавришко, я історикиня і дослідниця жіночої та гендерної історії Другої світової війни і Голокосту. Сьогодні ми з вами говоритимемо про жіночу агентність та віктимізацію під час Другої світової війни. Зокрема, під час спалаху антиєврейського насильства на початку німецько-радянської війни влітку 1941 року у Східній Галичині. Свою історію я хочу розпочати словами дівчини Регіни Брудінгер, або ж Рівки. На час вибуху війни вона була 19-річною студенткою учительського семінару у Львові і мешкала на вулиці Вірменській під номером 23. У цьому помешканні, крім неї, жило ще 5 таких самих студенток, як і вона. Регіна у своєму щоденнику записала, що вночі вони усі прокинулися від страшного гулу і від здригання їхнього будинку. Спочатку вони намагались заспокоїти одна одну, переконуючи, що це лише військові маневри. Однак пізніше вони усвідомили, що почалася війна. Одна з дівчат, Люба, почала ридати, говорячи, що більше вона не побачить свого коханого, більше він не прийде до неї, тому що почалася війна, і його заберуть на війну. Регіна ж думала про те, що завтра, у понеділок, вона мала здавати свій останній іспит із педагогіки, після якого їхати до своєї сім'ї на канікули. Вона думала про те, що даремно вона відмовила математику, яких вона, в принципі, не дуже любить, але який запрошував її в кіно. Вона ж відмовилась від його пропозиції, попри те, що він купив квитки, для того, аби підготуватися до іспиту із педагогіки. Вона сиділа і думала, що ж буде з її іспитом. Доля Регіни склалася по-іншому, ніж долі тисячі інших жінок та дівчат єврейського походження, які залишились на території Східної Галичини. Регіна наступного дня у понеділок, замість того, щоб здавати свій іспит, пішла волонтеркою у військовий госпіталь. Пізніше вона відступила із Червоною армією на територію Києва, далі в Росію. Взимку 42-43 років Регіна була у Сталінграді. Таким чином вона пройшла війну як медсестра, військова медсестра у Червоній армії. Через насильство, яке вона зазнала від свого командира, вона була репресована, заслана на Кузбас. Після війни вона опинилася у Ізраїлі, де у 1990 році були опубліковані її спогади і її воєнний щоденник. У цьому щоденнику ми можемо побачити, якими дезорієнтованими були люди на початку німецько-радянської війни. Як вони спостерігали за руйнуванням не лише будинків, не лише їхнього майна, але й за руйнуванням їхнього звичного на той час життя. Різні люди реагували на те, що відбувалося у перші дні війни німецько-радянської, зокрема у Львові, по-різному. Частина польської спільноти не очікувала від німців нічого доброго, адже ще 2 роки тому вони окупували їхню Другу Річ Посполиту і утворили генерал-губернаторство. Частина української спільноти вітала німців як визволителів, адже вони покладали певні надії на відновлення української державності за допомогою німців. З найбільшим острахом очікували нових подій і нової реальності євреї та єврейки. Вже на той час до них долітали різні чутки про те, що робить нацистська Німеччина із євреями. На той час у Галичині вже були біженці, які розповідали про гетто у Кракові і Варшаві, і про свої страхи, пов'язані із нацистською екстермінаційною політикою. Перші дні війни були позначені не лише відступом Червоної армії, часто хаотичним, партійних державних функціонерів, не лише першими вбивствами і руйнуваннями на вулицях. Перші дні війни і перші тижні війни були позначені страхом. Страхом, який переживали євреї і єврейки через своїх сусідів, за термінологією Яна Гроса. Тобто тих людей, з якими вони тривалий час жили поруч,
з якими мали економічні, професійні, сусідські та особисті відносини. Адже велика частина сусідів у перші дні війни взяла участь у антиєврейському насильстві, яке відоме сьогодні в літературі як антиєврейські погроми. Хвиля погромів прокотилася цілою територією Західної України. Вони були не лише у Східній Галичині, вони були також у Північній Буковині, у Бессарабії, на Волині, вони були в Латвії і в Литві. Вони були на Поділлі. За оцінками різних дослідників, погроми відбулися у Східній Галичині у більш ніж 100 населених пунктах. Це були і великі міста, такі як Тернопіль, Львів, Золочів, Борислав. І це були менші міста, такі як Обертин, Жабокруки, Косів, Отинія і навіть маленькі містечка і села. Найбільш інтенсивним антиєврейське насильство у перші дні погрому було на території колишніх радянських тюрем, де мешканці місцеві виявили понівечені тіла вбитих НКВД в'язнів. Провину за ці страшні злочини поклали на євреїв, як головних симпатиків і бенефіціарів радянської влади в уявленнях значної частини української і польської місцевої громадськості. Свою лекцію сьогодні я побудую навколо 3 головних питань. Ми знаємо, що станом на сьогодні є досить значна наукова література, яка описує причини, характер і наслідки погромів на території Західної України. Це є праці Кая Струве, Джефрі Копстіна, Джейсона Віттенберга, Джона Полахимки, Венді Лауер, Тімоті Снайдера, Марка Царинника та інших дослідників і дослідниць. Однак у багатьох працях гендерні аспекти цих погромів є затінені, маргіналізовані або недостатньо виражені. Тож у сьогоднішній лекції я говоритиму, власне, про гендерні аспекти погромів, про те, як відрізнявся досвід чоловіків і жінок під час погромів, залежно від їхнього гендеру, етнічної ідентичності, класу, соціального статусу, походження, освіти. І свою сьогоднішню лекцію я поділю на 3 частини. У першій частині я говоритиму про гендерні особливості віктимізації під час погромів. У другій частині ми з вами розмовлятимемо про різні ролі жінок, починаючи від глядачок і закінчуючи призвідницями, тобто творчинями насильства. В заключній 3-й частині ми говоритимемо з вами про гендерні аспекти порятунку. Отож, переходячи до першої частини, до опису жертв, які були під час погромів, ми повинні розуміти, що досвід чоловіків і жінок під час погромів не був одинаковим. В силу гендерних уявлень, в силу їхньої гендерної соціалізації. Єврейська сім'я, традиційна, особливо єврейська сім'я, ще до війни, ще до 1941 і навіть 1939 року, це була переважно традиційна патріархатна сім'я із таким консервативним розподілом ролей, де чоловіки займалися економічним забезпеченням сімей, жінки ж дбали про дім і про сім'ю. Попри те, що частина єврейських жінок була включена в громадсько-політичне життя, суспільну опіку, в культурне життя, їхні гендерні ролі асоціювались переважно із сімейною, приватною, домашньою сферою. В очах погромників, в очах творців насильства, саме єврейські чоловіки були тими, хто приймав ключові політичні рішення, отже тими, хто відповідав за них. Таким чином, свій гнів погромники спрямовували перш за все на єврейських чоловіків. Таким чином ми бачимо, що єврейські чоловіки і жінки досвідчували насильство по-різному, у різних просторах – і домашньому, і приватному. Якщо говорити про домашній простір, то попри те, що і чоловіки, і жінки були свідками руйнування їхнього майна,
грабунку їхнього майна, могли бути побитими. Більшість тих, кого забирали з їхніх помешкань, становили перш за все чоловіки і хлопці. Це було зумовлено перш за все тим, що саме розрахунок був на фізичну силу. Саме чоловіки і їхня фізична сила була потрібна погромникам для так званої corpse work або ж ексгумаційних робіт на території тюрем колишніх НКВД, радянських тюрем, де потрібно було ексгумувати тіла в'язнів, омивати ці тіла, розкладати їх для впізнання, пізніше вантажити їх, переносити і захоронювати. Характерними у цьому ключі є спогади Марії Гесьоли «Герцог». Вона розповідає про те, що вона з батьками мешкала недалеко від тюрми Бригітки, у своєї тітки. І тут забігла група погромників і сказала, що вони забирають усіх чоловіків до праці. Спершу її мати справді подумала, що чоловіків беруть до роботи, і сказала: зачекайте, я зроблю чоловікові канапки. Погромники сказали: не треба. Тітка сказала: давайте я піду замість свого чоловіка, тому що у нього хворе серце. Погромники сказали: дам ми не беремо. У той день, 1 липня 1941 року, Марія востаннє бачила свого брата, свого дядька і свого батька. У той день з їхнього будинку погромники забрали 11 чоловіків. 5 з них не повернулися. З них 3 були із будинку Марії Гесьоли. Говорячи про інші простори, зокрема простір вулиць, ми можемо побачити також певні гендерні особливості у віктимізації. Зокрема, доступні свідчення дозволяють нам стверджувати, що жінки мали більше шансів уникнути агресії і відкритого фізичного насильства, аніж чоловіки. Чоловіки, особливо у традиційному єврейському вбранні, чорному, які носили капелюхи, які мали бороди, які мали пейси, були дуже вразливими до насильства. Усіх, кого легко було ідентифікувати, власне, як іудеїв, представників іудейської релігійної спільноти, були надзвичайно вразливими. Релігійні чоловіки зазнавали ритуального насильства. Їхні бороди палили, за ці бороди тягнули, за ці бороди прив'язували і катували. Однак були форми насильства, які фактично були спільними для чоловіків і жінок. Це так звані ритуальні приниження, коли чоловіків і жінок зганяли, наприклад, до пам'ятників Леніна чи Сталіна, спонукали валити ці пам'ятники, співати «Інтернаціонал» і так далі. Ці ексцеси відомі в Коломиї, в Турці та інших містах. Так само чоловіки і жінки у просторі вулиць могли зазнавати фізичного насильства. У нас є свідчення, що деякі жінки після важких побоїв помирали. Є свідчення про те, що погромники не гребували тим, аби забивати до смерті жінок, які тримали на руках маленьких діток. Якщо говорити про простір тюрем, то праця там, примусова праця, також мала певні гендерні аспекти. Зі спогадів дуже багатьох євреїв і єврейок з різних територій Східної Галичини ми знаємо, що переважно ексгумаційні роботи робили чоловіки. Жінок змушували або спостерігати за тим, що роблять їхні чоловіки, або омивати тіла. Хоча у деяких випадках, зокрема у хроніці, яку ми знаємо з території Золочева, ми бачимо на кадрах, що і жінки переносили ці трупи понівечених в'язнів. Так само на території Золочівської тюрми, на цих кадрах, які ви спостерігаєте на своєму екрані, це є кінохроніка, зроблена німецьким солдатом, ви бачите на першій знимці ви бачите жінку, яка оглядається назад. Щойно цю жінку вдарив один з погромників. Оглядається назад вона тому, що позаду йде, очевидно, якась її знайома або донька. І цю доньку прикриває, ймовірно, її батько. Їх 2 б'ють погромники
палицями, вони підбігають до них. На території Золочівської тюрми, за спогадами Шломо Вольковича, жінки були вишикувані і діти біля стіни. Натомість тих, кого спонукали скакати у цю величезну яму, де були трупи, були переважно чоловіки. Шломо Волькович, якого ви бачите вже у старшому віці на цьому фото, тримає, власне, макет цього Золочівського замку. Це він під час лекції у одній з берлінських шкіл розповідає про те, як він сам був примушений до цих ексгумаційних робіт на території Золочівського замку. І ось Шломо чітко говорить, що в певний момент прийшов у замок якийсь високопоставлений офіцер, він махнув рукою, і тоді жінок і дітей відпустили, натомість залишили чоловіків. Про те, що відпускали дітей і жінок, ми знаємо також зі спогадів стосовно тюрми Налонського. Натомість чоловіки були тими, кого останніми звільняли із місць цього масового насильства, із території тюрем. Саме чоловіки переважають і серед тих, кого вбивали на території тюрем. Саме чоловіки були головними об'єктами смертоносного насильства у часи погрому. Особливо у тих місцях, де поряд із насильством місцевого неєврейського цивільного населення проти євреїв були ексцеси насильства німецького. Це Тернопіль, це Зборів, це Золочів і Львів. Однак були місцевості, де за свідченням Кая Струве була інтенція винищити усе єврейське населення. У таких місцевостях, а це, зокрема, Косів, Жабокруки, Отинія та інші, жертвами насильства смертоносного ставали і жінки, і діти. На цьому фото ви бачите Леоніда Мана з батьками, фото зроблено 1946 року у Німеччині. А поруч ви бачите його двоюрідного брата, який станом на червень 1941 року проживав із своїми батьками у Копичинцях. За спогадами хлопчика, вночі у їхній будинок, де був він, його 3-річна сестричка, 2-річний братик, його бабуся, мама і тато, вдерлися сусіди-українці. Усі були вбиті. Він же ночував у той час за кілька будинків у іншої своєї бабусі. Ці ж самі погромники, знаючи його місце перебування, прийшли у цю будівлю, у цю хату, вбили його бабусю і його важко поранили. Він був єдиним, хто вижив у цьому погромі. Говорячи про гендерну різницю у віктимізації єврейських чоловіків і жінок під час погромів, ми повинні розуміти, що вона найбільше проявляється, перш за все, у контексті сексуального насильства. Дослідниці і дослідники структуралістського підходу до аналізу сексуального насильства помітили, що воно є невід'ємним аспектом усіх етнічних конфліктів і геноцидів, як це показують досвіди Руанди, Югославії і, зрештою, Голокосту. Клавдія Карт у 1997 році у своїй праці зазначила, що існує не лише один спосіб геноциду, який проявляється у фізичному вбивстві. Сексуальне насильство також може бути способом, інструментом геноциду, адже воно руйнує соціальні та культурні зв'язки всередині певної релігійної, етнічної або соціальної групи. Ірина Сташкевич, яка досліджувала сексуальне насильство під час погромів 17-21 років, погоджується з цією думкою. У її аналізі сексуальне насильство під час погромів постає саме як геноцидальне насильство.
Саме ознаки геноцидального насильства ми бачимо, аналізуючи сексуальне насильство під час погромів 1941 року. Сексуальне насильство під час погромів мало різні форми, починаючи від сексуального харасменту і закінчуючи груповими зґвалтуваннями. Найбільш очевидним сексуальним насильством була примусова оголеність. На відомих нам сьогодні кінохроніках і фотографіях ми можемо побачити тіла оголених чоловіків у просторі міста Львова. Однак ми можемо з впевненістю стверджувати, що головними об'єктами сексуального насильства виступали єврейські жінки і дівчата. Численні свідчення, численні фото та відеодокументи показують нам, як групи розшалілих чоловіків підходять до жінок, зривають з них одяг або спонукають роздягатися. Ми бачили цю відому фотографію оголеної жінки в одній білизні панчохах, яка намагається втекти від погромників, які біжуть за нею з палицями і камінням. Акти примусового оголення не були короткочасними. Погромники, після того, як вони роздягали своїх жертв, вони спонукали їх палицями, ударами, побоями рухатися в межах міста. Для того, аби максимальна кількість людей могла побачити приниження жертв і владу призвідців. Нам відомо, зокрема зі спогадів Рузі Вагнер, що на території Замарстинівської тюрми намагалися таку форму насильства застосувати до дуже багатьох жінок і, зрештою, чоловіків. І коли місцеві євреї-єврейки намагалися апелювати до німецьких солдатів, ті не втручались у те, що відбувається. Ми знаємо численні свідчення про оголених жінок на території Львова. Один з польських письменників Тадеуш Задарецький згадує, як він на власні очі бачив молоду, красиву єврейську дівчину 20 років, яку роздягнули догола група погромників, встромили у вагіну їй батіг і гнали через пошту, ймовірно, до тюрми Налонського. Автор спогадів згадує, що така жінка була не одна. Про те, які наслідки мало сексуальне насильство для жінок і дівчат, особливо молодих, згадує Роза Московіц, жителька Львова. Вона говорить про те, що вона мала шкільну подругу, рудоволосу, красиву молоду дівчину, яка, за її словами, була дуже активною комуністкою під час радянської окупації 39-41 років. Група погромників зловила її, обрізала її волосся і оголено гнала вулицями з криками. Пізніше ця дівчина прийшла додому і вкоротила собі віку. Ми знаємо, що випадки суїцидів були дуже поширеною, так би мовити, стратегією поведінки єврейського населення у різних місцевостях Західної України під час погромів. Із наведених свідчень ми бачимо, що примусова оголеність застосовувалася не лише до молодих дівчат та жінок, але й до підлітків, а також до вагітних жінок. Про сексуальне насильство над вагітними ми можемо бачити, ми можемо почути із різних свідчень. 2 роки тому мені вдалося поговорити у Австралії із уродженцем Борислава, який згадував про те, що бачив на власні очі погром у своєму рідному місці. Він говорив про те, що німці дали вільну руку українцям, і ті спрямували свою агресію на єврейське населення. Він згадував про те, що жінкам єврейським відрізали груди. Одна з жінок, як він говорить, була в тяжі, тобто була вагітною. Дитинка, за його словами, була майже розвинута, і її живіт розпороли погромники. Іншою формою сексуального насильства під час погромів було зґвалтування. Про випадки зґвалтувань ми знаємо не лише із території Львова, але також з території Східниці, Тернополя,
а також із інших міст на території Західної України, зокрема Рафалівка, Старий Вишнівець, Чернівці та інші локації. Зґвалтування відбувались також публічно, на відміну від зґвалтувань у мирний час, які відбуваються часто приховано, дискретно у приватному просторі. Зґвалтування під час погромів були публічними. Це були перформативні акти, коли були присутні найближчі родичі. Часто це були діти, це були батьки, це були чоловіки, це могли бути сусіди, які ховалися в одній оселі. Інші сусіди чули крики цих жінок. Відомі випадки, коли матерів прив'язували для того, аби вони спостерігали, як гвалтують їхніх жінок. Відомо, що в Тернополі, після того, як були зґвалтовані 2 доньки і матір, їхня матір, усі вони троє покінчили життя самогубством, і їхній батько, чоловік, коли повернувся додому, так само вчинив це самогубство. Коли ми аналізуємо сексуальне насильство, зокрема зґвалтування під час погромів, ми бачимо, що чоловіки також ставали жертвами цього насильства. Жертвами тому, що їхня маскулінність була підваженою. Вони не могли захистити і врятувати своїх рідних жінок. Таким чином, сексуальне насильство під час погромів перетворювалося на інструмент геноциду, на сам геноцид. У другій частині своєї розмови я хочу поговорити про ролі жінок як активних учасниць подій. Із відомих візуальних матеріалів ми бачимо численні образи чоловіків. Вони стоять із сокирами, з палицями, з камінням. Вони сміються, вони штовхають своїх жертв, вони тягають жінок за волосся. У багатьох єврейських свідченнях опис винуватців є гендерно-нейтральним. Багато авторів і авторок апелюють лише до критерію етнічної ідентичності. Вони називають погромників українці, поляки, німці. Також вони могли описувати їхню приналежність до певних мілітарних, наприклад, структур. Тобто вони говорили гестапівці, есесівці, українські поліцейські, міліціанти, яких вони ідентифікували часто з допомогою їхніх пов'язок блакитно-жовтих. Але там, де присутня, власне, гендерна ідентифікація призвідців, ми часто бачимо у абсолютній більшості випадків, що мова йде про чоловіків. В окремих випадках вони називають їхні конкретні імена, соціальний статус, характер зв'язків з ними, шкільний товариш, сусід, священник, адвокат, вчитель. Вони описують часом їхній вік. Особливе занепокоєння і особливе враження на врятованих у погромах справляли хлопчики, які брали участь наряду зі старшими чоловіками у погромах. Яніна Гешелець згадує про 6-річних хлопчаків, які тягали за бороди єврейських чоловіків на вулицях Львова. Згадана Марія Гесьола розповідає про 9-річного хлопця, який з палкою виганяв євреїв з їхнього будинку. Є згадки про 15-річних та 12-річних хлопчиків. Однак, що ж робили їхні жінки у той час? Що робили матері цих хлопчиків, дружини призвідців? Які були їхні ролі під час погромів? У наших уявленнях про війну насильство асоціюється переважно із чоловіками, тоді як жертви асоціюються із жінками. Однак ця спрощена, гендерована картина є неповною, якщо ми не приглянемось до того, а що ж робили жінки, і чи могло існувати насильство без жінок. Жінки були перш за все глядачками. Неєврейських жінок дуже легко відрізнити від нажаханих єврейок, які біжуть або повзають,
або ідуть з піднятими руками, які кричать. Ці неєврейські жінки мають різний соціальний статус. Одні з них виглядають на міщанок, інші у хустинах, у вишитих сорочках – це селянки. Вони перебувають на різній відстані від своїх жертв. Одні дуже близько, інші дальше. Вони є в натовпі, який кричить антисемітські гасла. Вони серед тих, які заохочують творців насильства, які спонукають їх бити і чинити насильство. Деякі жінки не приховують свого задоволення від спостерігання над насильством. На цьому фото, наприклад, ви бачите у центрі буквально його жінку, яка стоїть біля оперного театру у Львові і дивиться, як групу єврейських чоловіків і жінок змушують чистити асфальт, змушують чистити вулицю перед оперним театром. На її обличчі широка посмішка. Жінки були не лише серед тих, хто виражав задоволення від насильства. Жінки були і серед безпосередніх творчинь насильства. На цьому фото ви бачите, як жінки є серед тих, хто оточили молоду єврейську жінку, яка лежить з піднятою рукою, прикривається від погромників, від можливого удару. Ця жінка нахилилась над нею із палицею в руках, можливо, для удару. Ми не знаємо, чи вона виконала свій задум, але її дії є виразно недружніми по відношенню до єврейської жінки. Про те, що неєврейські жінки могли бути одинаково з їхніми чоловіками жорстокими і ворожими, згадує інший постраждалий у львівському погромі Вілик Маркевич. Він говорить про те, що молоді українські селянки не поступалися жорстокістю чоловікам. Жінки, зокрема, були серед тих, хто оточив його та його матір і гнали уздовж вулиці, ймовірно, на територію Лонської тюрми. Кричали їм услід. Інколи жінки виявляли навіть більшу наполегливість, аніж чоловіки. Зокрема, на цих фото ви можете бачити дві відомі львівські вулиці. Це колишня вулиця Легіонів, тепер це проспект Свободи, і інша – це вулиця Ягелонська, сьогодні це вулиця Гнатюка. Цими вулицями 1 липня 1941 року рухалася сім'я відомого єврейського адвоката Германа Алерганда. Там була Зінаїда Рубінштейн, його дружина і 9-річний син Лешек або ж Леон. Група погромників зловила їх на вулиці Легіонів і намагалась запровадити на територію тюрми Бригітки. Вони били їх, копали, і батько звернувся, як колишній польський офіцер, звернувся до німецького офіцера по допомогу. Німецький офіцер підійшов до погромників, і ті відпустили єврейську сім'ю. Тоді вони рухалися далі і намагались сховатися у будинку на вулиці Ягелонській, 20, де проживав дідусь Лешика і батько Германа Алерганда, відомий львівський професор, юрист, шанована у Львові людина, яка очолювала єврейську спільноту до війни. У той час за ними бігла жінка. І Зінаїда говорить про те, що вони боялись цієї жінки і намагались хутчіше добратися до помешкання. У той час група погромників не дала зайти Герману додому, натомість Зінаїда із Леоном змогли скритися. Ми не знаємо, чи ця жінка приєдналась до групи погромників, які далі повели все-таки Германа на територію тюрми Бригітки. Говорячи про роль жінок як винуватиць, ми повинні пам'ятати, що жінки також були серед тих, які забігали до єврейських помешкань з економічних
абсолютно опортуністичних мотивів з метою грабунку єврейського майна. Існують численні свідчення про те, як жінки забігали і брали те, що їм подобається. І цих жінок впізнавали їхні єврейські сусідки, однак боялися їм перешкодити. Серед тих жінок, які забігали до єврейських будинків, були і ті, наприклад, які не гребували знімати біжутерію, дорогоцінності із вже вбитих або померлих єврейських жінок. Менахем Дуль розповідає, як під час погрому в Озерній на Тернопільщині дружина аптекаря покінчила життя самогубством, і її неєврейські сусідки прийшли до її будинку і зняли з неї сережки. Говорячи про участь жінок у насильстві під час погромів, ми повинні пам'ятати також про жінок, які були інформаторками погромників. Зокрема, такі жінки могли бути, наприклад, дозорчинями, тобто наглядачками будинків. Вони добре знали планування будинків, тож могли знати, де переховуються євреї. Вони видавали ці схованки погромникам, або ж самі заходили в ці схованки і витягували євреїв для подальших знущань. Ролі таких жінок були неоднозначними. З єврейських свідчень ми бачимо, що деякі жінки могли одночасно бути і творчинями насильства, і ситуативними рятівницями. Саме такою постає Августина Хомова, відома громадська активістка в Тернополі у міжвоєнному періоді, членкиня Союзу українок, яка пізніше була референткою суспільної опіки в управі міста Тернополя під час німецької окупації. Кілька євреїв у 1948 році свідчили перед Єврейською історичною комісією у Варшаві про те, що Августина під час погрому у Тернополі від 4 по 10 липня ходила з есесівцями і показувала місце знаходження євреїв, комуністів та польських офіцерів. Однак разом з тим ми маємо свідчення євреїв про те, що вона у своєму власному будинку переховувала кількох євреїв. І коли один з її знайомих професорів, якого вона ховала на час погрому, вийшов раніше, як вона вважала, занадто рано, його схопили погромники, побили, і через кілька днів він помер. Таким чином, ми бачимо, якою неоднозначною постаттю постає для нас Августина. І з єврейських свідчень ми бачимо, що ці жінки, які могли бути співтворчинями насильства, одночасно могли б бути і рятівницями тих євреїв і єврейок, перш за все, яких вони добре знали, з якими мали особисті дружні відносини. Отож, переходимо до третьої, заключної частини нашої лекції і поговоримо про гендерні аспекти порятунку. Час війни є часом не лише підкріплення гендерних ролей, але й інверсії, коли чоловіки втрачають монополію на захист, перш за все в силу своєї фізичної відсутності. Саме ця обставина була дуже очевидною у перші дні німецько-радянської війни на території Галичини. Адже значна частина єврейських чоловіків відступили із Червоною армією, частина була евакуйована із їхніми підприємствами, заводами. Частина, керуючись міфом і уявленнями про наміри німців знищувати лише єврейських чоловіків, покинула свої домівки на деякий час для того, щоб переховатися на час цієї найбільшої небезпеки, на час цієї невідомості, і залишила своїх жінок і дітей вдома. Інші чоловіки, боячись власне цієї агресії, робили собі схованки. Деякі ховались у ліс, деякі майстрували ці схованки вдома і намагались шукати укриття у своїх будинках. У цьому їм допомагали їхні жінки.
Таким чином, у час погрому жінки стають захисницями не лише себе, своїх дітей, а перш за все своїх чоловіків, своїх татів і своїх наречених, своїх синів. Характерними у цьому відношенні є спогади Казимири Порай. Це була українка, яка жила на території Львова під час погрому. Її щоденник є дуже емоційно насиченим. У цьому щоденнику під різними датами, які співпадають із датами Львівського погрому, вона описує усі свої страхи, які пов'язані із переховуванням свого єврейського чоловіка та його матері. Вона говорить про те, що мій чоловік і його сім'я дивляться на мене як на єдину спасительку, і це добиває мене, тому що я не знаю, як їх порятувати. Перед нею стояло дуже важливе завдання – здобути харчі для сім'ї у той час. Вона була на той час єдиною із сім'ї, яка вільно могла виходити на вулицю для пошуків, власне, цих харчів. І вона розповідає, як 1 липня вона, зокрема, вийшла на територію площі Ринок і побачила всі ці жахіття погрому, ці знущання над єврейськими жінками, серед яких була її знайома, яку змушували знімати сукню і нею прибирати туалети та тротуар. Вона розповідає, в якому жаху вона прийшла додому, і як їй важко було заснути, важко було навіть їсти. 2 липня вона знову вийшла о 5 годині ранку для того, щоб стати у чергу за хлібом. Вона говорить, як неспокійно було на вулицях. І вона говорить про те, що до неї підійшов один молодик, відтягнув її за руку з черги і сказав зі злостю: «Хочеш їсти хліб? Ти будеш їсти землю, жидівко». До неї він звернувся так, тому що вона була чорнявою, і він, очевидно, подумав, що вона є єврейкою. Казимира Порай сказала, що їй було дуже образливо, що вона від 5 години стояла за хлібом і не змогла його принести додому. Тому вона звернулася до українського поліцейського українською мовою, показала своє посвідчення, де було позначено, що вона українка. І саме так вона змогла отримати цей хліб і принести цю їжу для своєї родини. Говорячи про ролі рятівниць під час погромів, ми бачимо, що жінки вдавалися до дуже різноманітних стратегій порятунку. Одна з них полягала у тому, аби переодягати чоловіків і хлопців у жіночий одяг. Адже розрахунок був на те, що жінки і дівчата все-таки що відношення до дівчат і жінок буде більш поблажливим. Зрештою, так і часто було. І ось Фела Цвілінг, мешканка Золочева, батьків якої Адольфа і Розалію ви бачите на цих фото, згадує про те, що її мати Розалія вдалася до такого трюку переодягання на території Золочівської тюрми, де опинилась вона зі своєю сестричкою, братом Юзем та батьками. Їх били, над ними знущалися, і вона говорить, що через деякий час їм сказали, що жінок і дітей відпустять. Тоді її мати Розалія зняла із себе сукню і хотіла одягнути свого сина Юзя. Це побачив есесівець, який підійшов і впритул вистрілив у серце хлопцеві. Хлопець помер на місці. Серед інших стратегій порятунку ми бачимо, що у цей порятунок включалися не лише єврейські жінки, які природньо намагалися захистити свої сім'ї. З ними були солідарні частина українських та польських місцевих жінок. Ці стратегії порятунку полягали перш за все в інформуванні, попередженні про небезпеку. На цьому фото ви бачите Нетку Рейшер, яка на час погрому 41-го року мешкала у Львові. На першому фотокрані ви бачите її брата, а далі фото 48-го року, де ви бачите її чоловіка. Саме з братом і чоловіком
1 липня 1941 року вона вийшла зі своєї оселі у Львові, бажаючи провідати свою матір. Однак до них підбігла знайома українка і сказала: «Не йдіть туди, там б'ють євреїв». Фактично, завдяки цій інформації, вони швиденько повернулися до свого будинку і змогли уникнути насильства. Серед інших стратегій допомоги неєврейських жінок ми бачимо стратегію переховування євреїв та єврейок, які були загрожені у своїх будинках. Власне, в цьому полягає одна з характерних відмінностей, гендерних відмінностей у стратегіях порятунку чоловіків і жінок. Як зазначалося вище, саме чоловіки і хлопці переважали серед безпосередніх виконавців насильства. Тому вони були переважно на місцях цієї екстреми, на території тюрем, на території вулиць, де концентрація насильства була високою. Тому їхні стратегії порятунку були часто пов'язані із тим, аби просто вивести знайомих євреїв із цих місць. Натомість жінки застосовували інші стратегії порятунку. Їхні стратегії великою мірою пов'язані із приватним простором, із домом. Вони бігли додому євреїв і єврейок, попереджаючи про небезпеку. Вони бігли додому для того, аби ставати на двері і не пускати погромників, говорячи, що тут немає євреїв. Або вони бігли додому єврейського, аби забрати євреїв і єврейок до свого власного дому. Інколи вони відгукувались на прохання своїх знайомих про порятунок і впускали їх до своїх осель, переховуючи протягом кілька днів, доглядаючи за ними, годуючи їх. І ось на цьому фото ви бачите, на груповому фото, ви бачите Цилю Джегет, яка у центрі, це дівчинка, разом з батьками та її братами. В час погрому батько її побіг ховатися у ліс, в час погрому у Біберці. Натомість Сара з 3 дітьми переховувалася у будинку родичів. Коли натовп увірвався в цей будинок, Сара, взявши 3 дітей, у тому числі Цилю, бігла до своєї знайомої українки з цими дітками, і саме там вони змогли переховуватися протягом 3 днів. І тоді аж повернулися до свого нехай розграбованого, але власного будинку. Говорячи про ці стратегії порятунку жінок, ми повинні розуміти, що жінки виявляли неабияку сміливість у той час. Адже прийняття рішення про порятунок означало для них зробити вибір між лояльністю до їхньої групи та християнськими і гуманістичними цінностями. Інколи ці речі вступали у відкритий конфлікт, і жінки могли зазнавати певного навіть насильства від своїх сусідів, також українців або поляків, які звинувачували їх у тому, що вони переховують євреїв. Інколи могло доходити до фізичного навіть протиборства із погромниками. І ось дуже характерною у цьому ключі є, зокрема, історія Аарона Вайса, який розповідає про свою рятівницю Юлію Мацішин, яка була сусідкою у їхньому рідному місті у Бориславі, і в якої його матір попросила порятунку під час погрому. Юля запровадила Аарона, його сестричку та батьків на горище. І коли погромники прийшли на її поріг, вона не впустила їх, не дала їм зайти, сказавши, що тут Вайсів немає, а навіть якщо є, ви сюди не зайдете. Часом ці конфлікти могли бути навіть всередині однієї сім'ї. Один із спогадів стосовно Борислава, Серафіни, стосується того, що її переховувала шкільна подруга. У той час, коли її рідний брат цієї шкільної подруги, українки, брав участь у погромі.
Тобто ми бачимо, що різні члени однієї сім'ї могли вибирати абсолютно різні стратегії поведінки під час погромів. І ось цей конфлікт всередині українських чи польських родин, які приймали рішення під час погромів, що ж робити, ми бачимо наприклад, Самуеля Вандера. Він був уродженцем Сасова, і коли почався погром, він покинув своє містечко і кружляв навколо, намагаючись знайти прихисток. Коли западала ніч, він підійшов до однієї оселі і на призбі побачив селянку із 3 дітьми. Вона здалась йому дуже доброю і гарною жінкою. Він попросив її про допомогу. Жінка нагодувала його і сховала у стодолі. Через деякий час прийшов її син і, взявши сокиру, погрожував вбити Самуеля. Тобто ми бачимо, що тут є відкритий конфлікт між батьками і дітьми. І ми бачимо, що ця жінка була свідома того, що на той час відбуваються погроми не тільки у Сасові, а й в Золочеві і у Львові. Адже син говорить: ти бачила, мамо, що євреї зробили з нашими хлопцями у Львові? Я хочу помститися. Жінка сказала синові: не допущу, не дозволю його вбити. Прийшов живий і піде звідси живий. На сторону матері став її чоловік, і таким чином вони намагались втихомирити цього сина. О 6 ранку ця жінка прийшла у стодолу, ще раз нагодувала Самуеля і вивела його на дорогу, яка вела до Золочева. На завершення я хочу зазначити, що незважаючи на наші гендеровані уявлення про ролі чоловіків і жінок під час війни, під час екстремального насильства, ми повинні розуміти, що ці ролі були дуже різними. Чоловіки, звичайно, були тими, хто тримав зброю. Чоловіки були тими, хто формував парамілітарні групи. Чоловіки були тими, хто захопив цивільну владу у дуже багатьох українських містах під час погромів. Зокрема, бачимо, що у проголошеному уряді 30 червня 41-го року, після відновлення української державності, головними були чоловіки. Жінок там не було. Тобто чоловіки були тими, хто приймав ключові рішення і хто втілював їх у життя. У маленьких селах і містечках чоловіки були тими, хто формував парамілітарні групи і нападав на оселі євреїв. Однак їхнє насильство не було б можливим без тих жінок, які підтримували це насильство, заохочували насильство, множили його. Для того, аби розуміти механізми насильства, причини етнічного насильства під час погромів, ми повинні включати у цю картину жінок і бачити, як їхній гендер, освіта, соціальне становище, якісь індивідуальні якості спонукали їх до вибору тої чи іншої ролі під час війни. Я дякую вам за увагу.